лише по 13-14 років. А вони вже ведуть боротьбу проти порушників правил дорожнього руху. Бачите цей хан? Ось дивіться, я йду по тротуару, повністю загорожений тротуар. П'ятеро підлітків щовечора виходять на авторейди і слідкують за правопорядком на дорогах столичної оболоні. На нас ледве не наїхала машина, і тому ми почали. Спочатку ми по тротуару стоп машин, а потім ми вже прийшли сюди на Приозерну, і вже тут наші повноцінні рейди розпочались. Малеча не боїться відстоювати права пішоходів, навіть коли чує у свою адресу погрози. Школярі створили сторінку в соцмережі, назвавши «Діло пішохода». Сюди викладають відео порушень та автономери злощасних водіїв. За три тижні на них підписалось вже більше 3000 прихильників. Багато людей долучаються до цього. Буває і по 20 чоловік до нас на рейди приходить. Може, просто дивляться, інколи допомагають. Сусіди рух підтримують. Дуже підтримую. Я іноді сам борюся з цим. І поліцію іноді доводиться задіяти. Це допомагає. Особливо на зеленій зоні там зупиняються, що дуже погано. Більше того, їх старання вже отримали результат. Раніше звідси заїжджали машини на тротуар, а після публікації школярів тут же встановили ось такі стовпчики. Оскільки рух досить швидко набирає популярності, а підлітки часто зіштовхуються з агресією у свій бік, до освітнього процесу юних активістів підключилась поліція. Поліція по зв'язками з громадськістю. І ось вона сказала, що ми хочемо провести вам уроки у відділі поліції патрульної, щоб ви знали, як себе поводити в таких ситуаціях. Виховну роботу з хлопцями провів і більш досвідчений борець з порушниками ПДР – журналіст Костянтин Андріюк. Завдяки його програмі на Ютубі «Зупинилося» Костянтина вже пізнає ледь не кожен автомобіліст. Все, я прибираю, приношу вибачення. Говорить, справа підлітків добра, проте небезпечна. Адже водії бувають часто агресивно налаштовані. Зустрічна смуга. Прибирай. Костянтин фіксує порушення, проводить виховну роботу з водіями. У мене дитина одна вдома, няня пішла, пропустіть тільки мене і все. Та аби вберегти інших учасників руху, клеїть наліпку. Обережно лось на дорозі. Дівчинка заїхала на смугу транспорту і каже, а мені на вас всіх наплювати. Мені так. Перекриті автомобілями тротуари та пішохідні переходи. Паркування на смугах громадського транспорту. Болить багатьом та наражає на небезпеку пішоходів. Впродовж 2019 року тільки на тротуарах міста Києва, слухайтесь, загинула 51 людина. Це жахливо. Це жахливо. Для порівняння, в місті Осло, в Норвегії, упродовж усього 2019 року, упродовж цього, серед усіх загинула одна людина. І проблема тут навіть не у відсутності самих паркомісць. Людина вважає, якщо я купив автомобіль, чому я маю ходити? Я повинен заїхати в двері магазину. І от ми з вами бачимо, автомобілі просто під дверима магазину. Людина не поставить своє авто чи на протилежному боці, де тут є розв'язка і розворот, на абсолютно законному паркінгу. На прямісінько на острівці безпеки, на пішохідному переході фактично. Все, людина кинула автомобіль. Ось, давайте розвернемося, ось паркінг. Так? В якого одна година аж 5 гривень. Ось на цьому тротуарі, попри 5 великих парковок поруч, 3 з яких біля гіпермаркетів безкоштовні, водії постійно лишають авто. Власники магазинів поруч навіть облаштували спеціальний заїзд на нього. Скажіть, будь ласка, чому ви заїхали на тротуар? Це тротуар? Зараз поїду. Тепер цей заїзд демонтували. Цей заїзд незаконний. Його демонтовують, як бачите. І далі нам ще пообіцяли, що тут будуть стояти класні антипаркувальні стовпчики. Ми вийшли на керівника, керівник на диво виявився адекватним, дав команду і це зробили. І так і мало бути, але воно чомусь стояло. Демонтаж тривав реально 15 хвилин. Тож, якщо хочете порядку на дорогах, починайте з себе та дотримуйтесь правил дорожнього руху.